тільки коригування тарифів на послуги з теплопостачання, постачання теплової енергії по підприємству для, тільки для бюджетних установ. Що відбулося? Вартість природного газу зросла на 218% відносно тої, що була закладена в діючий тариф. У зв'язку з цим проведено коригування, виноситься на розгляд комісії проєкт коригування тарифу постачання теплої енергії саме тільки для бюджетних установ на 52,8%. Прохання підтримати.